Вітаю в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «Правда тут». Наші журналісти вже підбили інформаційні підсумки доби з життя регіону. В студії працює я, Анастасія Литвини. Далі у випуску ви почуєте про таке. Українки на продаж канал торгівлі людьми ліквідували на кордоні з Польщею. Затягнули паски. На чому економлять львів'яни, а на чому заробляють? Справа Двірцевої. Чи за графіком тривають ремонтні роботи? Смертельна аварія в Дрогобичі. Легковик влетів у металевий відбійник на мосту над річкою Тисмениця. Як попередньо з'ясували правоохоронці, водій не впорався з керуванням. Наслідок зіткнення на місці загинула 86-річна пасажирка автівки. Водій вижив. Його щерепно-мозковою травмою та забоєм голови забрала швидка, згодом відпустили додому. Поліції за фактом порушення правил дорожнього руху відкрили кримінальне провадження. За це кермувальнику загрожує від 3 до 5 років ув'язнення. Канал торгівлі людьми ліквідували на кордоні з Польщею. У пункті пропуску «Краківець» під час проходження прикордонного контролю правоохоронці виявили та затримали організатора секс-бізнесу. Громадянин Бельгії намагався вивезти трьох українок за рубіж з метою експлуатації у сфері інтимних послуг. Жертви торгівлі людьми в добровільному порядку відмовились від поїздки, а керівника так званої групи затримали в порядку встановленим законом. Наразі ми обирають запобіжний захід. Багатостраждальний закон про мову набув чинності. Документ передбачає, що всі чиновники, депутати, судді, викладачі та лікарі зобов'язані в своїй професійній діяльності спілкуватись українською. Крім того, закон притягає до відповідальності за неповагу до мови, продовжать мої колеги. Якщо на західних теренах України люди всіляко вітають і підтримують нове мовне законодавство, то південно-східні регіони досить неоднозначно або навіть вороже сприйняли цю новину. На думку істориків, таке насторожене ставлення в частині населення до законодавства, яке має на меті захист державної мови, є цілком природнім. Пояснюють, сьогоднішнім подіям передували майже 4 століття заборон та принижень української мови. В 1654 році московський уряд почав всіляко утискати українську автономію і, зокрема, як один із виявів державності, мову. Довершив цю справу Олександр, цар, який ємським і валуївськими указами фактично довершив заборону української мови. За радянських часів українську мову також обмежували у використанні та вивченні. Вона не була державною, статусною, що вона вважалася мовою як за царської Росії, так і за комуністичної, мовою селян, хлопів і попів. Фактично, донині в Україні діяв радянський мовний закон, прийнятий у 1989 році. Тому необхідність розробки та прийняття нового законодавства давно на часі. Це закон, який скерований на те, аби в суспільній сфері, а також в сфері державного управління українська мова мала належний її статус мови державної. Я думаю, що це є перемога велика для розбудови української державності. Мовне питання зазвичай особливо загострюється напередодні виборів, оскільки деякі політики спекулюють такими делікатними питаннями для підвищення рейтингів. Не стало винятком і цьогорічне народне волевиявлення. Ми знаємо, що ідеї наших політичних партій, які висловлюються перед виборами, насправді можуть різнитися від їхньої реальної роботи в парламенті. Але в нас є кілька застережень. Зокрема, від президента України вже звучало кілька таких речей. Наприклад, потрібно переглянути закон про мову, я ще там його вивчу. У суспільстві розповсюджені декілька міфів щодо закону про мову. Найперший стосується того, що відтепер державною повинні говорити всі і скрізь. В основному це торкнеться органів державної влади, місцевого самоврядування, органів поліції, прокуратури, суду, адвокатури, нотаріату, тобто всіх таких сфер, які, в принципі, закликані до того, щоб обслуговувати громадян. Що стосується особистого спілкування чи релігійних обрядів, цей закон не поширюється. Ще один міф гласить, що від 16 липня закон вступає у свою повну силу. Насправді це не так. У нас є перехідні положення, і ми добре читали про те, що він буде поступово. Насправді, ми будемо поступово призвичаюватися до нових правил. Законом передбачено, що зовнішнє незалежне оцінювання всі випускники мають складати лише державною мовою, за винятком тестування з іноземної мови. Але ця норма вступає в силу лише з 1 січня 2030 року.
Проте, згідно з новим законодавством, українська мова прирівнюється до державних символів. Тому тепер за наругу або висміювання на порушника чекає покарання. До відповідальності обіцяють також притягувати посадовців, які ігноруватимуть положення закону. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Романія Окрепка, Володимир Студенний. Правда тут. Керівнику підрозділу Збройних сил України на Львівщині повідомили про підозру в зловживанні владою та розтраті понад 1 мільйона гривень. Йдеться про керівника будинку управління номер 1 Яворівської квартирно-експлуатаційної частини району. Як з'ясували детективи, НАБУ впродовж квітня-жовтня 2014-го посадовець складав та видавав акти здачі приймання послуг з оренди газових котелень приватного підприємства. Тоді, як насправді такі послуги не надавались, ці документи в подальшому стали підґрунтям для безпідставного перерахунку приватному підприємству понад мільйона гривень. Ця сума, на думку слідства, відповідає розміру завданої державним інтересам шкоди. Розкрадання майна української залізниці на Львівщині. Правоохоронці на гарячому викрили матеріально відповідальну особу одного зі структурних підрозділів підприємства. Жінку затримали під час вивезення вантажівкою чергової партії агрегатів та механізмів, які їй передали на зберігання. Вироби на 500 кілограмів працівниця хотіла збути, як металобрухт. Їх разом із транспортним засобом вилучили. Суд вже визнав затриману винною та призначили покарання – ув'язнення на 4 роки з іспитовим терміном в 2 роки. У режимі економії. За останніми підрахунками, близько 90% українців затягнули паски і не дозволяють собі жити на широку ногу. Чи не найбільше грошей витрачають на їжу. Інша частина сімейного бюджету покриває витрати на комунальні послуги. Тому відпочинком, дозвіллям і якісною побутовою технікою люди не надто себе балують. Що передує такій статистиці, як можна економити кошти ще й з користю для себе, розкажуть мої колеги. Ігор до грошей ставиться обачно. Спершу працює, довгий час відкладає зароблене, а потім тішить себе бажаною покупкою. На роботі, наприклад, заробляю певну суму, свій економлю біля 50%, потім збираю на протязі місяця гроші на протязі півроку. І всі потім купляють якийсь телефон або ноутбук такого плану. Водночас із такої цінної покупки намагаються отримати по максимуму користі. Я економлю так, щоб потім отримати якийсь прибуток. Купив свій планшет, наприклад, і з нього заробляти гроші, наприклад, печатати фотографії. Недавно свій купив принтер, зараз ходжу по біля опану і фотографую людей. У Дмитра такого плану економити немає. Натомість чоловік знає, як не втратити зайвої копійки дорогою до роботи. Я виключно їжджу на громадському транспорті. То маю місячний абонемент і ним користуюся. Ну, це невелика економія, але все рівно. І більше ходжу пішки. За останніми підрахунками соціологів, чи не найбільше українці економлять на відпочинку, розвагах, якісній побутовій техніці та медицині. До таких висновків дійшли і ми, поспілкувавшись із перехожими. Львів'яни зізналися, чи не найбільше віддають грошей за їжу та комунальні послуги. Зараз діти їдуть за кордон відпочивати, а я не їду, я економлю на грошах. Тому що на пенсію я не можу дозволити собі поїхати за кордон на відпочинок. А дітям не хочу бути в тяжесть, хоча вони мені пропонують. Я взагалі ні на чому економлю, ну, тобто, нема такого, щоб я в чомусь себе, як сказати, ну, і не трачу багато грошей, але, в принципі, я трачу їх на те, що мені потрібно. От, тобто, нема такого, я щось купила, і потім так, блін, задорого, треба все економити. На пиво і горілки, на що я економлю. А як самовиконання? Жінка не дає пити. Не можемо собі купити середнього класу, наприклад, автомобіль, який коштує за кордоном набагато дешевше, ніж у нас. Та сама техніка у нас дорожче коштує. Понад 40% українців мало витрачають на розваги поза будинком. Купівля квітів для більшості є вкрай святковим ритуалом. Продавці кажуть, що найчастіше купують букетики у межах 100 гривень. 50 гривень – то так, та й більше. Шукають дешевшого. Це залежить все від того, які квіти потрібні людям. Привітати, просто для хати. Так, залежить все від того. Квіти купую взагалі дуже часто. Без приводу, з приводом. Сьогодні купила в честь дня народження своєї колеги. А взагалі люблю, щоб вдома були квіти. Готова на це трохи іноді потратити гроші. Однак таку надмірну економію експерти називають неповагою до свого здоров'я. Кілька разів я бачила, як люди їздять взимку на літній гумі, а потім лікують себе і взагалі ризикують себе своїм життям і життям тих людей, яких вони везуть. По-друге, на страхуванні. Наші люди не страхують свої авто, не страхують своє життя, не страхують себе під час подорожі за кордон, а потім витрачають шалені гроші, ремонтуючи свої і чужі машини.
Про таку заощадливість українців свідчать і статистичні дані заробітку людей. Зважаючи на підвищення соціальних норм, середня заробітна плата у Львові ледь-ледь перевищує 9 тисяч гривень. При тому, що майже половина осіб у місті офіційно безробітна. Середня зарплата за перший квартал, у нас останні дані, становить 9 тисяч гривень. Це фактично на 6% трошки більше від середньообласного показника. І 2,2 рази більше за рівень мінімальної заробітної плати встановленої. Не надто багато уваги львів'яни приділяють і здоров'ю. Обстеження у стоматолога обходять 10-ю дорогою. А як до чогось серйозного дійде, вимушені вже витрачатися вдвічі більше. Так само і відвідане психолога. Для деяких людей – дикість. Водночас українці продовжують жити за принципом «а що скажуть люди?». Тому й не економлять на тому, що купують на показ. На чому наші люди не економлять? Таке враження, що українці живуть не для себе, а для сусідів. Головне правило нашого життя, що люди скажуть. На що не економлять українці, та це на святах. Я вже мовчу про весілля, під які беруться фантастичні кредити і потім віддаються півжиття. Ви в курсі, що середній бюджет весілля у Львові – це є 20 тисяч доларів. Люди роблять шалені свята, випускні не тільки в школі і в університеті, а в молодшій школі і навіть у саду. І на це витрачають шалені гроші. Не шкодують люди грошей і на гаджети. От тільки цікавим є те, що середньостатистична людина не використовує 10% тих функцій, які пропонують інноваційні прилади. Людмила – бізнес-тренерка. І своїми порадами допомагає підприємцям і початківцям правильно розпоряджатися своїми фінансами. Мінімум 10% від свого бюджету треба відкладати. Мені дуже не подобається вислів на чорний день. Просто відкладати, щоб у вас була якась фінансова подушка, щоб ви відчували себе безпечно в будь-якій економічній ситуації. Водночас радить пильнувати за знижками, акціями та розпродажами. На чому не варто економити, так це на здоров'ї, харчуванні та освіті. А ще на речах, які вас надихають. У іншому ж випадку робочі будні перетворяться на безперервну гонитву за грошима. Валерія Паненко, Яна Кирилейза, Любомир Чайка. Правда тут. Справа Двірцевої. Перед залізничним вокзалом у Львові облаштовують третю трамвайну колію. Підрядники кажуть, від графіка не відстають. Заміну водогонів каналізації вже завершили, усі повітряні дроти забрали і почали укладати плити під колію. Також залили основу посадкової трамвайної платформи. Поруч будують диспетчерський пункт. Нагадаю, замовником робіт з реконструкції площі Двірцевої є ЛКП «Львівавтодор». Проект передбачає збільшення інфраструктури громадського транспорту, кількості зупинок, облаштування сучасного фонтану та підземного паркінгу. Триватиме ремонт 2 роки, його вартість понад 165 мільйонів гривень. Зібрати кошти на реабілітацію. З такою метою у Львові відбувся аукціон, на якому продавали картини та ляльки-мотанки, які створили в центрі підтримки родина ТОП. Гроші, що отримали з торгів, віддали Сергієві Загасайлу. У 2014-му чоловік отримав важкі травми в зоні бойових дій. І наразі проходить дороговартісне лікування. Сергій отримав важкі поранення під час мінометного обстрілу поблизу Слов'янська. Відтоді переніс 15 складних операцій. Наразі він проходить тривалу і дорогу реабілітацію та порається з наслідками травм. Коли як? Голова деколи крутиться. Переважно кожен день. Займаєшся щодня? Займаюся щодня, по можливості. Мати бійця розповідає, ще з дитинства Сергій мріяв стати військовим. Згодом пішов у армію. У 2013 році підписав контракт, а наступного вже опинився у зоні бойових дій на сході України. Рідні Сергія до останнього не знали, що він на війні. В трубку мовчали, нічого не казали. Хлопчик, який мені дзвонив, він був, мабуть, уповноважений щось сказати. І він не зміг нічого сказати, він бельмотав непонятні слова. Я зрозуміла, що щось з Сергієм сталося. Я ж не знала, що він на війні. Унаслідок вибуху мінометного снаряду він отримав відкриту черепно-мозкову травму та численні ушкодження по усьому тілу. Врятував бронежилет. Лікарі тоді казали, що він має не більш як 2% зі 100, аби вижити. Але завдяки силі волі та підтримці родини він не те, що вижив, а й зовсім скоро зможе ходити, за прогнозами медиків. Але для цього постійно треба навідуватися до реабілітаційних центрів. Ми періодично їздимо на реабілітацію. Бажано вона постійно, звичайно, але ми їздимо періодично. Загалом, щоб вона була добра, то вона дуже дороговартісна. Наприклад, в одному центрі вона коштує близько 4 тисяч на добу. Тому ми так їздимо, ми 1-2 рази, 3 рази в рік.
Між тим, ми їздимо в державні, там теж хороша реабілітація, ну, але ліпше їхати в ті шоці. Від держави вони отримують фінансову допомогу раз на рік, але цього замало для оплати усіх рахунків з лікування. Тому родина часто звертається по допомогу до активістів, меценатів та різноманітних організацій. Зокрема, волонтери Народної самооборони підтримують Сергія ще з 2015 року. Вони і організували цей благодійний вечір на його честь. Прийшла ідея, щоб запросити знайомих, незнайомих, львів'ян, всіх людей, які хочуть долучитися до доброї справи, сюди, в садибу Грушевського, запросити, поспілкуватися, почастуватися і зробити аукціон. Лоти аукціону – вишиті картини та ляльки-мотанки, які створили дружини і матері бійців АТО, а також волонтери. Переважно вишивають в нашому центрі на три теми. Це є образи, це є то добро, яким люди діляться, це є Львів, тому що ми популяризуємо цю тематику, і відповідно це є патріотичне виховання. Завдяки торгам вдалося зібрати 55 тисяч гривень та 400 доларів. Ці кошти передали Сергієві та його родині. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут». Гучне і видовищне об'єднання країни, а через Львів проїхала мотоколона, яка вже втретє подорожує дорогами нашої держави. Цьогоріч байкери планують об'їхати понад 30 українських міст. Стартували з Ужгорода, а фінішувати планують в Одесі. Залізні коні заполонили серце Львова, проте ненадовго, адже попереду не один десяток міст. Цієї подорожі байкери прагнуть об'єднати навколо себе якомога більше людей і показати, що Україна єдина. Для цього вони із собою везуть державний прапор та стяг кримсько-татарського народу, на яких запишуть привітання представників мотоклубів з усієї держави та передадуть все це у Крим. Звідти є така агітація, що може ви нікому вже й не потрібні, і це дуже погано. Ми повинні це все міняти. І ми повинні об'єднувати захід, схід, північ, південь і показувати, що ми всі єдині, що ми маємо дружити і товаришувати. До мотопробігу доєднались і закордонні гості. Тобіаш приїхав з Угорщини до України, аби тут зустрітися з друзями. Аж раптом побачив колону мотоциклістів, що проїжджала повз. А коли дізнався, куди і навіщо вони прямують, вирішив підтримати нових друзів. Я вважаю, що це добра ініціатива – об'єднати у такий спосіб різні міста України, її мешканців у такий час для вашої країни. Підтримати байкерів вирішили і львів'яни, які також небайдужі до залізних коней. Як давній учасник байкерського руху, я дуже радий доєднатися до сьогоднішнього дійства, бо львів'яни завжди демонстрували, що їм небайдужа соборність і єдність України. Також Андрій разом з іншими громадськими діячами у підтримку цього мотозаїзду влаштували свій автопробіг під гаслом «Справедливість стане законом» вулицями міста Лева. Загалом поїздка Україною на залізних конях триватиме до 23 липня, коли байкери доїдуть до Одеси. Це люди, які небайдужі до долі тих, кого зачепила війна на Сході, та котрі хочуть показати, що Україна єдина. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут». Ось такими були головні новини Львівщини. Станом на вівторок слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут. Безкоштовно встановити індивідуальні лічильники природного газу. Бажання громади чи обов'язок влади? Поставити свою крапку у цій ситуації вирішили львів'яни, що проживають на Сихові, та активіст Богдан Рабешко. Пані Наталія – голова одного із ОСББ. Наразі жінка веде перемовини зі Львівгазом, аби домовитися, так би мовити, по-доброму. Каже, у 2017 році без дозволу жителів будинка встановили загальний лічильник, показники якого неабияк кусають мешканців за кишені. Встановили незаконно, тому що договору не було, акту не було. Але саме цікаве, що через два роки, це якраз весною цього року, 19-го, передзвонили мені і спитали, що хочуть, щоб я від ОСББ підписала акти і договори на встановлення цієї коробки. І такі ситуації не поодинокі. Кандидат у народні депутати вже не один рік відстоює права громади у цьому напрямку і запевняє, що знає, як змусити владу безкоштовно виконувати закон щодо встановлення індивідуальних лічильників обліку природного газу. Індивідуальні лічильники газу були встановлені безкоштовно споживачам, які мали котли, газові колонки. Тільки надійшла справа до споживачів, які мають тільки газові плити, а це більшість споживачів. В межах країни це приблизно 2-3 мільйони споживачів.
влада вирішила зекономити на них, хоча вони вже давно оплатили ці лічильники газу в тарифі. Таким чином, лічильники, за словами кандидата, уже давно закладені у тариф за газ. От тільки чому їх встановили не всім, залишається питанням відкритим. Рік тому Богдан Рабешко був першою людиною в Україні, яка через суд визнала будинковий газовий лічильник некомерційним вузлом обліку газу. Його досвідом надихнулась і пані Валентина. Жінка подала до суду на Львівгаз, однак той зазначає, наразі не надто часно з'являється у суді. В складову входить ціна газу. Я плачу, значить, за газ, яким нагрівають воду, мені подається тепло в квартиру, і я плачу ще за це тепло і, значить, з будинкового лічильника. Нонсенс. Пані Леся додає, що їх налякали. Мовляв, якщо не погодяться на загальні лічильники, то залишаться без газу взагалі. Будинковий лічильник виходить у 5 раз дешевше ставити, ніж поставити поквартирно. Але то, що ми стали платити у 10 разів більше. Зараз Богдан Рабешко розпочав збирати підписи мешканців, аби змусити Кабмін затвердити правила, з яких джерел встановлювати ці лічильники, яким чином компенсувати кошти, аби не обирати простих жителів міста.